Ось моя кімната. Школяр Данило приїхав із селища Луїнка, що за 130 кілометрів від санаторію. Тут у Денишах він відпочиває вперше. Попри пострадянський зовнішній вигляд та старі меблі у кімнаті, хлопець каже, відпочинок йому подобається. Ну, більш, наприклад, так ставляться до дітей, як не в деяких там лагерях. Ну, я відпочивав у таких лагерях, да? Що там до дитини ставляться, а приїхав, значить, хай відпочиває. А тут, наприклад, внимання до тебе приділяють. Ти тут без внимання не остаєшся. Везде стараєшся себе проявити, показати. Мовляв, тут хороше ставлення педагогів, а ще унікальний клімат. Адже санаторій розташований на березі річки Тетерів, у старовинному лісопарку, в зоні семи природних джерел – родонових вод. Тому, окрім відпочинку, дітей чорнобильців тут ще й підліковують. Це так званий табір відпочинку і лікування. Він відрізняється від інших літніх таборів саме тим, що в нас є багата лікувальна база. Ось на цій багатій лікувальній базі ми побудували основу роботи нашого табору. На рівні з іншими закладами у нас гарне харчування, п'ятиразове харчування по нормам, збалансованим, затвердженим. На першу зміну до санаторію завітало близько сотні дітей Житомирської області. Путівку їм профінансували з обласного гаманця, як дітям-чорнобильцям. На черзі така ж сама кількість школярів та ще 3, а то й 4 сезони відпочинку попереду. В нас обласна програма по оздоровленню, і ми щороку купуємо путівки для того, щоб оздоровити наших дітей. Путівки можна придбати з обласного бюджету, можуть бути місцеві бюджети, селищні, сільські, але з обласної ради виділяються кошти саме на оздоровлення дітей малозабезпечених сімей, сімей із родин АТО, загиблих в АТО. Якщо традиційно сезон відпочинку у санаторії розпочинався навесні і мав би завершитися наприкінці літа, то в цьому році завершиться, ймовірно, восени, каже директор закладу. Адже підлікуватися та вдихнути свіжого повітря до України приїжджають навіть за кордоном.